Данило – первісток у подружжя Тіхових. Про його появу пара мріяла від самого одруження. Та перші діагнози лікарів пролунали як вирок. Сразу від народження ми знаходились в лікарні і проводили його повне обслідування, 4-та ступінь тугоухості. Водночас у хлопчика виявили патології серця та інших органів, але саме вирішення проблеми зі слухом було на першому місці. Апарати не дешеві, і так просто нам не далися. А як будь-який батько хоче, щоб дитина слухав його вже зараз, а не завтра. До того ж, шанси навчитися розмовляти у таких випадках згасають на очах. Ушна раковинка все росте, тому непосредственно потрібно одягати апаратики. Чим раніше, тим краще, щоб дитина раніше навчився слухати, раніше навчився розмовляти. У кабінеті лікаря Данило вередує. Так майже завжди поводяться малюки. На всіляких обстеженнях хлопчик буває частіше, ніж удома. Пытаемся везде успеть, щоб наш ребенок був, як і всі діти. Саме сьогодні для подружжя Тіхових найочікуваніший візит до лікарні. Їхній син дістав змогу почути навколишній світ. Вчасну допомогу надав фонд Ріната Ахметова. Для Данила підібрали надчутливі та надійні апарати. Слуховий апарат – це йде як міні-комп'ютер. Тобто він усовершенствован дуже багатьма умними качествами, такі як шумоподавлення, защита від влаги, від пилі, від грязі, що немаловажно для малих діток. Системну підтримку таким малюкам, як Данило, фонд Ріната Ахметова надає від 2007 року. Завдяки цьому можливість чути отримала 151 дитина. Дякую велике фонду Ріната Ахметова. Ми працюємо вже не один год з цим фондом. Він неравнодушний чоловік, неравнодушна вся його команда, і, відповідно, з цим вони борються за наше сучасне покоління, щоб наші дітки росли здоровими. Ольга Тіхова не може стримати сліз. Це велика допомога для нас. Велике спасибо. Огромне спасибо. Така підтримка надала нових сил. Попереду на батьків та сина чекає складна праця, заняття з фахівцями. І тоді у Данила є усі шанси чути цей світ. Возлагаємо дуже великі надії на ці слухові апарати. Я думаю, що нашому сину це дасть великий шанс на нормальне, адаптоване, самостійне майбутнє. Наталія Луба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.